80-270. Давайте говоримо зараз про 84 гектара, над котрими ми б'ємося вперед. Вони входять в місто, в генплан міста, вони входять в межі міста Тернополя. Я вам кажу чітку відповідь ще раз. Жовтий колір місто, межі міста Тернополя. Межі міста Тернополя. Входять чи не входять? Заходять чи не входять? Відповідно, межа міста Тернополя. Якщо взяти на сьогоднішній день, близько 80% обласних центрів не мають меж міста. Але станом на сьогоднішній день у нас є розроблений генеральний план, і де чітко визначена межа міста Тернополя, де відзначено, що 84 гектари входять в межу міста Тернополя. Це є чітко графічний матеріал передбачено. Межа міста. Скажіть мені, будь ласка, по яким чином ви, от, якщо ви до цього почали говорити, давайте будемо говорити далі. Я не знаю, чи вам це сподобається, чи вам це буде корисно. Це майбутнє, але це буде корисно. Нам не треба говорити, нам треба діяти. Я кажу, от нехай діють далі, хто буде діяти. Якщо ви затверджуєте на міста Тернополя, на землю державної форми власності сільськогосподарського призначення, і ви затверджуєте там в себе як житлову громадську забудову, то очевидно, що потрібно дати правову оцінку цьому рішенню по затвердженню такого генплану. Давайте я скажу вам слухаю. Давайте, прошу. Шановні колеги, є розроблена містобудівна документація, це генеральний план і план будівлі. Він розглядався як громадою міста, так і прилеглими територіями громад, які знаходяться на межі міста Тернополя. У 2007, 2008, 2009, 2010 він розглядався на відповідних радах місцевих сіл Біла, Гайдій. Так само воно було визначено і домовлено, що межа міста – це є проєктна межа, яка входить ці землі економічного університету. Вони визначені, ну дайте слово, вони визначені як землі житлово-громадської забудови, іменно як під індивідуальну забудову і громадську. На даний час, як ви говорите, люди, якщо мають своє право використати ці землі, використовувати за призначенням, єдина проблема, звісно, це межа міста. Тому що на даний час вона є проєктом. Якщо буде воля міста, воля громади, і ще вам розкажу, в 2007-2008 році, ще при головуванні заставного, це було узгоджено з громадами голови сільських рад цих населених пунктів. І так само було з економічним університетом. Я не розумію, для чого це зараз говорять, що чогось немає. Для чого тоді генплан, для чого тоді зонування, щоб мені його просто і вивчити. Я дякую головному архітектору міста Тернополя, єдиний, хто підтримав мене останні 2 години часу. Я вам дякую з приводу межі міста Тернополя. Хоч ви скажіть, чого ви не хочете передати громаді міста? Хто мене просив, щоб подати відповідь? Я вас прошу, 10 раз. Так, крім скандалу вчорашнього вечора, я достатньо нічого не бачу, не чую. Ну от, так я просто скандал. Я почитаю зараз про людей. Ви готові передати цю землю власне? Забезпечимо разом з вашими захисниками правову підставу і будемо майже не працювати. Готові, так? Праву підставу забезпечити, буде передачаю забезпечити. Все, дякую, це ж вас повинно. Правова підстава – це яка? Щоб пізніше не сказали, що правової підстави немає. Правова підстава – це передача земель з державної власності, комунальної і навпаки. Що для цього має бути? З приводу, вас я фахівців не скажу. Так я хочу, щоб ви сказали. Я ще хочу сказати, що ви не керуєте судяки. Можуть, не треба. Буде злагода між людьми, коли немає злагоди між містом і обласною. Ще раз наголошую, є всі згоди державних органів влади про передачу земель в комунальну власність міста. Єдине, що з ким залишив отримати, це нотаріальну згоду ректора. Відмову передати в комунальну власність. Або скажіть, пане Віктор, що який документ вам ще потрібно, щоб ви передали землю в власність міста для видачі людям під житлову забудову. Або ви знайдете самі під житлову забудову, і ви не будете претендувати на це. Дякую, що дали слово. Дякую, що дали слово. Я розумію, що я не зможу позиматися майстерності маніпуляції словами, якимись завданнями, але з приводу генплану міста Тернополя, я скажу, що у вас по вашому генплану і частина селебанків це входить в межі міста Тернополя. Візьміть, перевірте і передивіться. Вам питання задали? З приводу передачі для житлової забудови, тим питання з приводу свого призначення земельної ділянки. Я перепрошую, дозвольте одне запитання. В суботу я повернувся з зони проведення ТО. Я людина військова. Коли нам кажуть вогонь, ми відкриваємо вогонь. Коли нам кажуть воздух, ми ховаємось. Ми чітко та комунічно виконуємо. Наказ. Конкретно поставлена задача, конкретно ми її виконуємо. І в цьому місці я би хотів би вам поставити запитання, пане Віктор.
Скільки тут є частина мошенників, які вже виконали свій обов'язок перед своєю державою, перед своєю громадою? Частина, які зараз знаходяться там. І їх це також цікавить. І вже не перший рік цікавить, чи вони отримують цю землю. Тож я хочу запитатися, що потрібно, щоб завершити цю вже багаторічну окупацію для отримання цієї земельної ділянки під забудову? Серед тих атошників є інваліди, є сім'ї загиблих, які не отримали. Я, розумієте, я вкотре повертаючись на ротацію, я не хочу сказати, що я зустрічаю всюди байдужість. Але лицемірство порівняно до, навіть не до мене, а до тих, хто зараз там, це, ну, це гірше злочин. Не бути ворогом внутрішнім. Нам досить зовнішнього. Тож, будь ласка, що потрібно? Щоб хлопці отримували те, за чим вони не йшли. Бо більшість є ті, які з першої, з другої ротації, які навіть не знали і навіть не прагнули отримувати високу зарплатню, пільги, які їм передбачені законом, цю землю, яка передбачена Земельним кодексом України. Вони просто пішли для того, щоб був тут мир і порядок. Невже це складно? Абсолютно не складно. Так що ж потрібно? Дайте відповідь. Дайте відповідь конкретно. Один, два, три. Все. Для того, щоб підтримати земельні ділянки з метою будівництва житлових будинків і обслуговування будинкових будівель і споруд, потрібно надавати зарахованих земель житлового громадської забудови. Як це робить рішення міської ради? Міська рада рішенням кожної сесії. Якісь рішення, які приймаються, все тому щось передається. Абсолютно ніяких проблем немає. Стоїть питання в тому, що зараз ми говоримо, проводимо процедуру передачі земельної ділянки, передачі терпинне користування земельної ділянки, сільськогосподарського призначення, державної форми власності. Тобто цільове призначення на ту мету, яку ви говорите, ми суперечимо земельному кодексу, який діє з 2003 року. Я розумію моральну сторону і слова говорити це голосно. І ну, це не власне, це взагалі говорити голосно. І друге питання, як це зробити документом. От і стоїть питання. Якщо 2 роки говорили, а я видав перший наказ 4 серпня і 24 чи 26 жовтня закінчив процедуру виводу документації, при якому мене ніхто не просив, пані Ружена була, ми спілкувалися. Ми були робочою групою, пані Ружена. Віктор, можеш робити? Нас було 10 років. Хто що робив 2 роки, хто не робив 2 роки? Просто буквально дві хвилини скажемо одне, що є відповіді, скажімо так, що Кресуватого, що Міністерство освіти. Є коли питання Тернопільського міського голови, зокрема до Кресуватого, про те, що... Ні, давай почнемо з іншого. Перше. Чи хтось мав спілкуватися з вельмишановним паном Віктором? Відповідь – ні. Тому що спілкувалися з власником землі, який... На даному етапі ні. На даному етапі ніхто про Є також листи про те, що представлено безпосередньо академії університету, про те, що на звернення міської ради ми подаємо клопотання в Держгеокадастр для отримання згоди, розпорядження. Це на підставі того, що ми зверталися до них спільно з учасниками АТО і проводили цю процедуру супроводження документів. Звичайно, до вас ніхто не звертався, тому що звертається користувач даної земельної ділянки. Але, Віктор Анатолійович, якщо, наприклад, стоїть питання в тому, що 1400 людей чекають на земельну ділянку для будівництва житлового будинку, то давайте, напевно, що спільно зробимо цю передачу з земель державної власності, передамо до земель запасу, як передбачає 117 стаття Земельного кодексу України, і відповідно передамо її до земель комунальної власності міста Тернополя. І місто Тернопіль буде надавати її для обслуговування житлового будинку без врахування втрат своє призначення. Та як ну, стаття 208 не передбачає втрат від комунального житлового будівництва. Правильно. Відшкодування. Скажіть тобі, до чого ми робимо ажіотаж? До чого слідки повертаєш, проявляє свої емоції? Ми не робимо ажіотаж. Якщо ви зрозуміли сьогоднішні розмови... Я ще раз говорю, що зараз стоїть питання, що навіть користування не припинено, а тут вже йде незрозуміла ворожба. Почекайте, пан Віктор, давай ми його не суттешно. Дало питання, що ділянка буде на садівництво, а в принципі люди чекають під житло. Я вам роз'яснюю межі цільового призначення, як отримують вже давним-давно. З часу дії земельного кодексу.
отримують давно люди. І абсолютно нормально будуть. Питання немає. Це добре, але в подальшому, але так.